Доброго дня, вітаю в нашій програмі. І сьогодні я хочу поговорити про такий продукт, який дуже смачний, делікатний. Це капуста брокколі, а також цвітна капуста. І я пропоную сьогодні приготувати страву, відварені брокколі і цвітну капусту разом із ароматним пікантним соусом. Отже, що для цієї страви нам треба взяти? Ми повинні взяти кілограм, взагалі кілограм капусти, ну оскільки ми кажемо, що у нас буде і брокколі, і цвітна, то беремо 50 на 50, тобто пів кілограма брокколі, пів кілограма цвітної капусти. Для соуса ми будемо використовувати одне стебло селери, приблизно 400 грам помідорів, також будемо брати одну крупну цибулину рібчасту, крім цього будемо брати якийсь копчений м'ясний продукт. В даному випадку я беру 150 грам копченої грудинки. Ви можете використовувати копчене сало, також можна використовувати копчені ковбаски. Чому копчені? Тому що вони, власне, дадуть приємний аромат нашому соусу, ну і, безперечно, будуть дуже смачними. Соус буде смачний. Крім цього, будемо брати кілька зубків часнику, свіжу зелень, петрушки, кропу, що є під рукою. Готувати соус ми будемо на оливковій олії. Якщо нема під рукою оливкової, будемо використовувати звичайну олію. Ну і безперечно будемо використовувати сіль та суміш перців. Що нам в першу чергу треба зробити? Капусту ми повинні відварити. Для того, щоб її відварити, ми повинні розрізати її на суцвіття. Ну а помідори для приготування соуса ми повинні почистити від кірочки. Тому я вже поставив дві каструлі. В одній каструлі ми будемо відварювати капусту, а в другій будемо бланшувати помідори для того, щоб їх почистити. Отже, приступаємо до того, що розділимо капусту на суцвіття. І для цього ми будемо відрізати суцвіття від качана. Знову ж таки, листя ми використовувати не будемо, листя одразу ми повинні викинути. Як я вже казав у попередній програмі, сам качан капустини ми можемо залишити для приготування перших страв, а також овочевих бульйонів, відварів. І зрізуємо ці суцвіття і можемо їх перекладати у миску. А потім все це разом ми кинемо у каструлю і будемо відварювати протягом кількох хвилин. Капусту варто варити недовго, вона повинна гарно зберігати форму. І абсолютно нормально, якщо капуста буде злегка хрумкою. Цвітну капусту ми підготували, тепер приступаємо до брокколі. У мене брокколі з дачі, правда, не моєї. Вона така злегка жовтувата, але ж все-таки це, скажімо так, власний продукт. Я буду навіть жовтувату використовувати, тому що вона вирощена своїми руками, моїми добрими знайомими. Також розрізуємо на суцвіття і додаємо до цвітної капусти. Перш ніж відварювати капусту, ми повинні підсолити воду. І вже в підсолену воду перекладаємо цвітну і капусту брокколі. Кілька хвилин відварюємо. В цей час у мене в другій каструлі також закипіла вода. І я буду бланшувати помідори для того, щоб їх почистити від кірочки. В окроп перекладаємо помідори і буквально 2-3 хвилини ми повинні їх проварити для того, щоб ця кірочка відділилася від м'якоті, потім буде легко чиститися. Для того, щоб швидше можна було почистити, поруч ставимо миску з холодною водою і помідори перекладемо сюди. І вони охолонуть швиденько в холодній воді, тоді ми зможемо зняти цю кірочку з помідорів. Тепер ми повинні підготувати селеру. Селеру будемо різати кубиками. Для цього спершу ріжемо її по довжині на стрічки. І потім уже ці стрічки будемо нарізувати впоперек. Сама селера, вона надзвичайно ароматна і має такий пікантний смак. От, власне, цього ми намагаємося досягти в результаті приготування нашого соуса, щоб він був злегка пікантний і був ароматний. Тепер ми поріжемо рібчасту цибулину також кубиками.
цибуля порізана, і ми додаємо її до селери. І тепер сюди, це у нас буде три продукти, які ми можемо змішувати, решту ми будемо нарізувати і додавати вже по ходу приготування нашої страви. Тепер ми повинні подрібнити чеснок і також додати його до цибулі та селери. Оці три продукти ми будемо смажити одночасно. Поки ми нарізували селеру, цибулю та чеснок, уже збланшувалися помідори. І ми, як я вже казав, прикладаємо їх у холодну воду, для того, щоб вони якомога швидше охолонули і було зручно з ними працювати далі. Капусту охолоджувати нам не треба. І я раджу, після того, як вона у нас трішки зцідиться, перед тим, як подавати її до столу, злегка обсмажити разом з панірувальними сухарями. Що ж, помідори охололи. Як завжди, робимо такий надріз по центру і знімаємо кірочку. Чому ми знімаємо цю кірочку? Тому що помідори нам треба буде перетворити на пюре блендером або ж перемолоти їх. І ця кірочка, вона буде псувати наш ніжний соус. Чищені помідори перекладаємо в іншу мисочку. І так поступаємо з усіма помідорами. Для приготування соуса ми можемо взяти або ж сковорідку з високими стінками, або ж просто взяти звичайну каструлю, але бажано із товстим денцем. Виливаємо сюди оливкову олію і пересипаємо цибулю та селеру з чесником. Вони будуть у нас підсмажуватися, а в цей час ми приступимо до нарізування грудинки. Грудинку ми також будемо нарізувати дрібними кубиками. Якщо на грудинці, або ж якщо ми використовуємо сало, є шкіра, ми повинні шкіру зрізати. Спершу ріжемо тонкими такими шарами. І тепер будемо нарізувати їх, ну як зазвичай, на стрічки. І вже ці стрічки будемо різати впоперек кубиками. Ну що ж, тепер, як я вже казав, помідори ми повинні перетворити на пюре. Ну, для цього беремо знову ж таки склянку для блендера, блендер, і будемо їх перетирати. Цибуля підсмажується разом із селерою. Потім ми будемо додавати туди підготовлену копчену грудинку. І вже потім будемо додавати помідори. Вже підсмажується починає змінювати колір цибуля з селерою. І ми тепер сюди додаємо грудинку і кілька хвилин це просмажуємо. У нас тут надзвичайно ароматна селера, аромат чеснику. І зараз ми додаємо сюди ще аромат копченості. Грудинка в процесі підсмажування ще випустить трішки жиру. І через кілька хвилин ми сюди вже можемо додавати томатне пюре, оцей томатний сік, який ми щойно приготували. Прийшов час додати томатне пюре. Приливаємо його до продуктів. І тепер ми можемо все це розмішати, зменшити вогонь і залишити соус хвилин на 10-15 для того, щоб він погустішав. Тобто він у нас повинен трішки уваритися. Тепер я підготував вже велику сковорідку, підлив туди оливкової олії, олія розігрівається. І ми злегка підсмажимо капусту до такої злегка рум'яної скоринки, але перед цим ми додамо сюди ще панірувальних сухарів. Все це разом ми гарно перемішаємо, щоб сухарі змішалися з капустою. І тепер можемо підсмажувати все це разом. Пересипаємо капусту і починаємо її так злегка розмішувати, для того, щоб вона обсмажилася з усіх боків. Використовувати, як я вже сказав, варто оливкову олію або вершкове масло для того, щоб капуста була ароматна. Ну, як ви бачите, у нас ще залишилася зелень. Зелень ми можемо вже
посікти і перед подаванням капусти ми цією зеленню ароматною посиплемо капусту. Частину можемо залишити для того, щоб посипати зверху по соусу. В будь-якому випадку ми оцей пучечок свіжої зелені січемо. Ось нарешті вже і капуста у нас підсмажилася, і соус уварився, і ми можемо все це разом подавати до столу. В першу чергу беремо капусту, і ми капусту перекладаємо на тарілку. Багатопорційно. Тепер ми посипаємо частиною свіжої зелені все це і поливаємо приготовленим соусом. Покриваємо капусту максимально. Соус надзвичайно ароматний. В кінці приготування соуса ми повинні його довести до смаку, тобто підсолити, підперчити. При бажанні можемо додати пряні трави або суміші пряних трав. Так, соус весь. І тепер ми зверху посиплемо рештою січеної зелені. Ну що ж, на сьогодні в мене все. Я думаю, що ця страва буде досить цікава для вас у приготуванні в домашніх умовах. Я вам бажаю смачного, до зустрічі, до побачення.